Привіт, друзі, привіт усім. Розпочинаю новий цикл відео облямівочкою. Значить, ось така буде облямівочка на рукавчик і на горловинку. Так, вона тоненька, вона ось такого взорчику, це лице. Ось так воно виглядає на вивороті. Як це я вишиваю? Думаю, раз я вже показую, давайте я вам і покажу. Я розміщаю тканинку ось так, мені якось так зручніше, вертикально, знаєте, от, розміщаю, розпочинається все з трьох ниточок на голку, тобто ось цей хвостик я потім заховаю, от, бачите, отак, і рухаюся зверху вниз, тобто беру три ниточки, ось я захопила, бачите, давайте приближу трішки, можливо, зможу. Отак, щоб вам було видніше. О. Сподіваюся, вам буде видно. От. Три ниточки на голці, так? Трішки хитається, зараз зупиниться. Так, все. Далі, в ту саму дирочку, от, роблю, бачите, ось перший стібочок. От він, три ниточки, от. Оцей хвостик потім заховаємо. Далі. Зверху рухаємося пряменько, а знизу збільшуємо на одну ниточку стібочок. Це буде другий стібочок, от він. Знову тут збільшуємо, тут пряменько. Третій стібочок. Далі тут збільшуємо, тут пряменько. П'ятий. Не попала. Секундочку. Не попала, бо трошки так мені тут незручно зараз. Зараз все поправимо, все буде. Все буде добре. Так. Значить, ось тут я збільшила, от сюди я попадаю. О. Все. Зараз. О. Все. Знову тут збільшуємо, тут пряменько. Це вже п'ятий. І всього їх має бути шість. Ще одненький. От. Шість. Але коли вже шостий, я вже рухаюся. Тут акуратненько відступаємо дві ниточки. От. Я вже рухаюся вперед. Бачите? І знову ж таки беремо раз, два, три ниточки на голку. Тут збільшуємо на одненьку. От. Збільшили. А тут вже внизу пряменько. Пряменько тут збільшуємо, тобто там так воно буде косенько, а тут буде прямо, бачите, от, три, чотири, п'ять, оце вже буде шостий, бачите, шостий. А тепер між оцими прямими по схемі три ниточки відступаємо. Бачите? От єдине, щоб ось тут ви, значить, подивились, між косими дві ниточки відступили, між прямими будемо відступати три ниточки. І знову все те саме. Беремо три ниточки на голку. Раз, два, три. Тут пряменько зверху буде. А тут збільшуємо на одненьку. Цей хвостик треба було б десь його зразу закріпити, щоб не заважав. Ну, нічого. Два. Далі. Тут збільшили, тут пряменько зверху. От. Знову. Збільшили, пряменько зверху. І це вже раз, два, три, чотири, ще разок. Ще одненький стібочок. Все. Це вже шостий, значить, що? Відступаємо дві ниточки, ось, і рухаємося вниз. Все, знову, три ниточки, два, три. І тепер вверх, тут по косі вверх, от, а тут внизу прямонько, от, на одну ниточку. Шиць, збільшили, тут пряменьке, тут
Шиць збільшили, тут пряменько, тут оп збільшили, тут пряменько, тут оп збільшили. Все. Далі пам'ятаємо, що тут ми відступаємо 3 ниточки. Ось 3 ниточки. Все. І ось так помаленьку, рухаючись у мене на облямівці назад. Я порахувала, що в мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 оцих кубіків. 14 штучок. І ось так я буду рухатись. І це от мені вистачає на зап'ясток. Все. Ниточку хочете, покажу, як закріпляю ниточку. Раз вже включення. Зараз візьму якусь голочку. Я її навіть ось тут можу провести. Отак от сюди. Тут не буде видно. І вивести під стібочками на виворіт. От. А з вивороту просто отак от раз пройтися. Сподіваюся, видно. Щось не бачу, що я тут показую. Раз. Потім одну ниточку ось тут зацепити і змінити рух. Два. Все. Воно там вже закріпилось конкретно. Можете ще разок пройтись туди-сюди. Це з вивороту тут не буде видно нічого. Воно ж там ще зубцювання буде. От, все, обрізала. До побачення. Телебачення. Ось, все. І отак от буду помаленьку рухатися. От, бачите? І буде така облямівочка. Потім ниточку висунемо, зробимо таке зубцювання. Так або ось так можна. От, тут вистачає тканинки. Можливо, навіть і ось так. От, і буде така от маленька облямівочка. Все буде гарно. Потім покажу ще вам. Дивіться, дівчатка, я вже зробила зубцювання одного манжетика. Ось так він виглядає. Ось так виглядає з цього боку. От, сподіваюсь, видно все акуратненько підігнуто. І якщо би ви раптом хотіли подивитись, як я це роблю, то я вам зараз покажу. Мені здається, що цей спосіб називається зубцювання вистігом. От. Дуже багато є видів. Ой, ви знайдете на YouTube купу майстер-класів тих. От, ну, от зубчики. Мені подобається саме цей метод. Він такий акуратненький, такі оті зубчики акуратненькі виходять. І я покажу вам, як я це роблю. Значить, самі верхушечки, ось ці зубчики, я буду використовувати ниточку перле номер 8. Так, номер 8. А для фіксації зубчиків буду використовувати ниточку номер 12. Хоча це не принципово, як ви собі там схочете. Ви дивіться, як вам получиться. Ось. Тобто, от у мене будуть ось такі зубчики. Тобто, це один манжетик, от вже зроблений, бачите. Ось це буде другий манжетик, і потім ще горловину треба буде зробити. Значить, так як за майстер-класом, от як нас вчили, я відступила 5 ниточок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І шосту ниточку витягнула. Тобто ось вона в мене підрізана, та ниточка. От. Далі я розвертаю ось так, щоб мені було зручненько. От, беру те полотно. Ось. І тепер від останнього стібочка, от, я роблю ще один зубчик, бо мені так підходить. Раз, два, три, чотири ниточки для цього я відступаю. От, чотири ниточки на голку. Давайте, може, зараз я трішки вам приближу. Зараз я зафіксую ниточку, дивіться. Ось кінчик, я його лишаю, його потім з вивороту сховаю, цей кінчик. Ось 4 ниточки на голку, так? Робимо такий зубчик. Ось. От він. Ось цей зубчик. Тоді повертаємося і набираємо на голочку знов 4 ниточки. От. Тобто тут такий подвійний стібочок вийшов у мене. Ось. І отак проходимо. Раз.
Бачите? А другий вже вивожу голочку на 4 ниточки вперед. От, бачите? Все. Знову таки 4 ниточки зафіксували. Я тут зараз не затягую сильно, тому що це манжети. Тут не треба, щоб вигін такий був, а це треба затягувати на горловині, щоб коли ви запрасуєте, було таким вигнутим та облямівочка, щоб вона гарно біля горлечка прилягала. Тобто ось так ми йдемо до кінця нашої вишивки. Зрозуміли? По 4 ниточки. Я думаю, ви це все знаєте. От, ну, хто не знає, кому буде цікаво, можливо, хто слідкує за цією зоряною сорочкою, то вже все в одних тих відео ось і буде. Акуратненько дивіться по 4 ниточки. Ось. Бачите? От. Давайте ще приближу, один разок ще зробимо. І потім далі будемо дивитися. Так. Трішки розвернуся, щоб вам було видніше. От. Так. Ось вони, бачите, ось ці штуки, ці зубчики. Тобто, на голочку 4 ниточки. Це перший раз. От, перший раз. І ще разок. Взяли і на голочку набрали 4 ниточки. От, все. І ось так, помаленьку, пограємося зараз до кінця рядочку цього, до кінця нашої облямівочки. Раз. От. І ще разок. 3 ниточки. 4. Все. Вишивайте, якщо хочете разом. Попробуйте. От як воно. А я вам зараз покажу, як я фіксую оті зубчики. Щоб стало так гарненько, як от у мене вже один манжетик зроблений. Все. Саме складне це от пройтися отак от акуратненько. От, можете з ниточками гратися, можете брати товстішу, тоншу ниточку, яку хочете. Ну, але щоб ті зубчики були, щоб їх було видно. Все. Рухайтеся до кінця. І зараз подивитись, якщо вам цікаво, звісно, як фіксувати ті зубчики. Ну що, друзі, ось я добралася до кінця. Ось оці от зубчики. Тепер так пальчиками треба взяти і ось так міцненько притиснути. Відчуйте ці бульки. От вони, ці зубчики. От вони будуть отут у вас. От ниточку я взяла ниточку номер 12, закріпила її з того боку. Там легко її закріпити. От, можна навіть в оцей стібочок перший, там цього не буде видно. І все. От, два зубчика я закріпила вже, щоб ви побачили, що ми ось до цього прагнемо, так? А тепер, що я роблю? Тут прийдеться погратися, але воно того варте. Ми робимо для себе. Значить, давайте спочатку ось так з дальшенького я вам розкажу, а тоді приближу і побачимо, як воно практично. Значить, я відступаю от від цієї дирочки дві нитки. От. І попадаю в центр зубчика. Вивожу на виворіт голочку. І теж маю попасти на дві ниточки від останнього стібочечка. Бачите? От. В одному рядочку, от дві ниточки сюди. Далі з виворота я знов відступаю дві ниточки. Раз, два. Попадаю в центр виямочки і голочкою нащупую ось серединку отої виямки. І щоб дві ниточки від останнього цього, цього стібочечка було. Тобто там дві ниточки, тут дві ниточки. Оце прийдеться, оце саме складне, що треба погратись туди-сюди, щоб рівненько було. А тепер фіксуємо оцю виямку, фіксуємо її. За рахунок цього буде утворюватись зубчик. Тобто ми голочкою попадаємо в те саме місце, де в нас останній стібочок,
і попадаємо в те саме місце, де в нас ниточка виходить. І затягуємо пальчиком, притримуємо цю ниточку, щоб вона лягла саме туди, куди потрібно. І затягуємо. От, все. Зубчик зафіксований. Тобто, дивіться, приближую. От, сподіваюсь, отак зараз буде видно. Значить, дивіться. От, відступаю. Дві ниточки, раз, два, попадаю в центр зубчика. Вивожу голочку туди і дивлюся, чи я попала. Бачите, я попала випадково, бо я, в основному я не попадаю. І я тоді так прощупую голочкою, щоб мені попасти куди треба. От дві ниточки від останнього стібочка, вивожу голочку сюди. От, вивела. Далі відступаю. От зараз рукою так, от так. Відступаю від цього стібочечка. Раз, дві ниточки в тому, дві ниточки в тому самому рядочку я вивертаю сюди. Бачите, не попала. Прощупую, де то в мене. От в мене. От куди мені потрібно попасти. От. Попадаю. От сюди. От. І фіксую ще раз туди само, в ту саму дирочку, і тут в ту саму дирочку, звідки ниточка йде. І фіксую зубчик. О, все, зафіксований. Бачите? Отак акуратненько з цього боку, з цього, все рівненько. Тобто у вас отут має бути рівненько, попадати треба. І ось тут треба попадати рівненько. От. Рівнесенько. Далі, давайте ще разок. Значить, ага, я тут не попала, до речі, мені треба от сюди попасти, в ту саму. Бачите, так незручно. Все кажу, щоб рівнесенько, рівнесенько. О, все, от. Тепер буде рівнесенько. Зараз буде все рівнесенько. О, тепер рівненько. Тобто, ще раз. Відступаємо дві ниточки. Попадаю в центр зубчика, розвертаю. І тут дві ниточки, рядочок зберігся. Все добре. Значить, вивожу. Все, тепер знову ж таки дві ниточки розвертаю. Попадаю, куди мені потрібно. От, тут вже рівненько вивожу ниточку і фіксую. Все, значить, мені знов туди само і тут туди само. Попала? Попала. Все, зубчик зафіксований. О, і отак от ми пограємося до кінця. Ну, ще одненький, давайте. Значить, дві ниточки в центр зубчика на цю сторону. О, попала. Випадково знов попала. Добре. Все. Знов дві ниточки в цьому рядочку. Зараз будемо попадати тут. Тут ми не попали. Ось тепер попала. Ось тепер попала. Все. Вивожу ниточку і фіксую зубчик. Ну, отак я граюсь, отак я роблю. Мені так подобається. От, ну, звісно, треба трошки так заморочитись, але о, все, зубчик зафіксований. От, бачите, як воно. От. Тобто, отака заморочка. Дві ниточки. Тепер сюди треба попасти, отак от підібрати, що з першого разу не получається, от, то треба отак от голочкою, знаєте, нащупати, о, правильне місце, ось воно, все, тут добре і тут добре. Знову відступаємо дві ниточки, переходимо на сюди, і тут я попала, все добре, фіксуємо і робимо зубчик.
попала, попала все. І отак от, от помаленьку все, і отак ми фіксуємо всі ці зубчики, і буде в нас ось така от гарненька краса. От, от такі от будуть зубчики, і ось так буде з цієї сторони. Все, сподіваюсь, вам було це корисне, отако погрались трішки. До наступних включень. Ну що, дівчатка, саме цікаве починається. І почнемо з самого болючого. Це розкроїти ті уставки. Ну, тут вибір невеликий. Тут потрібно знайти серединку. У мене 6,3 мм між вишивкою. Значить, це серединка буде 3. Раз, два, три. І 2, наприклад. Ось тут знаходжу серединочку. Правильно, от 6, от раз, а, 6,2. Значить, 1, 2, 3 сантиметра і 1 міліметр. Ось тут витягую ниточку акуратненько, ось. Отут буду різати. Що ж робити, бачите, яка халепа. По ниточці акуратненько, от, буду якось думати. От, отут буде серединка. Далі я йду вверх. В мене буде так. В мене буде 20 сантиметрів. Да? 20 сантиметрів в мене буде висота уставки. І півтори на підгин. Тут у мене є вже півтори на підгин сантиметра внизу. Мені ще треба зверху відкласти 1,5 сантиметра. Ось 20. От від цього місця, так, мені треба ще 1,5 сантиметри. Тут кожна ниточка має значення, тому що в мене нема тканини впритик. Бачите, скільки в мене? Я все-таки зроблю по цій намітці. В мене буде трішки менше. Але зато мене отут, мені ще ж тут треба підігнути. І в мене от получиться оце біля, або біля уставки, або внизу рукава я ще розміщу якось. Тобто так і буде. От по цій розмітці в мене не буде 20 сантиметрів, у мене буде 19,5. Якось так. 19,5 у мене буде, мабуть. Ну, я думаю, мені буде досить. От так я зараз по ниточці буду відрізати тут. Витягну ниточку ось тут. От, витягну ниточку і буду, бачите, як воно впритичок. Нічого не зробиш, тут вже якось протанцюємо. О, отак от тут витягну і відріжу вже ці уставочки і буду їх сьогодні прутиком підгинати. Тобто, що я планую зробити? Я планую все. От. Отут от кромка з цієї сторони, з тієї сторони, так? Кромочка. То тут отак от я ниточку підріжу. От. А, я не буду до кінця. Я ось тут її підріжу. Тому що на всякий випадок. Ну, хоча ні, до кінця все нормально. Цей кусочок вже більш мені не згодиться. От. Тобто все, я отак от ниточку витягую і буду, що я планую зробити? Все отак от відрізаю, так? Далі я планую акуратнюсінько по бокам прутичком. Отут от взагалі в мене буде на сантиметр підгін. Це додасть сантиметр уставочці. І потім, коли я підігну отут прутичком, отак от прутичком тут підігну тоненько, з цього боку підігну і знизу уставочки підігну. Оце все в мене зрізається, тому що
на цій стороні у мене, бачите, от це по жовтій ниточці, у мене не рівно відрізаний кусок. Я нагадаю вам, у мене 1,20 м, дівчатка, це взагалі, це ні про що, це дуже мало. Це щастя просто, ну, що маленька, ну як, сорочка, на маленький розмір, на XS розмір. Ось. А так би не вистачило, то зрозуміло, то тому в мене нема. Тобто, планую сьогодні підігнути з цього боку протичком, внизу протичком і ось так тут. Тут не треба, тому що там до горлишка, іде горловина. Ось, так само з другою уставкою можна зробити. Думаю, це не складно і швидко, можливо, навіть я ще облямівку горловинки вишию, там такі ігри взагалі легкі. І тоді можна приступити до рукавів. Теж їх викроїти і призібрати на пухлики. От. Потім покажу вам. Все, буду помаленьку різати тут. От. Сьогодні субота, 17 лютого. Боже, невже аж не віриться, що, можливо, у лютому буде фініш цій сорочці. Я сподіваюся, що сьогодні буде спокійний день. Я сьогодні от вдома. Сонячний, гарний день. Господи милостивий, нехай так і буде цілий день. От. До роботи, як треба, буде віддалено, під'єднаюсь, а нема там такого вже страху сьогодні. Тобто, дуже планую насолодитися цим днем, знаєте, по максимуму, ось, присвятити улюбленому заняттю, от, свій час. Все, гарних, дівчатонька, вам вихідних. До наступних включень. Покроїла уставки і перш ніж до них братися, зробила ластку, дівчатка. Потренувалася робити ластку, тому що, ну, оце все зрозуміло під генпрутиком, тра-та-та. От, значить, я зробила першу помилку, я не позначила, де лице, де виворіт. Я відрізала кромку, знаєте, поміряла, виміряла. Ластку я зробила ось, ну, так само по ниточкам все, 11 на 11 сантиметрів. У підігнутому вигляді вона у мене стала 9,2, щось таке, 9,1, ну, грубо 9. Ой, а що я вам покажу? Я ж не показую. Дивіться, ось ластка, так? От, 11 на 11 сантиметрів, а ця стала 9 на 9, ну 9,1 на 9,1. Тому що, чому я почала гратись перш ніж приступити до підгину, ось тут внизу я маю так прутичком, я хотіла потренуватись з оцими куточками. Ці куточки, ви знаєте, вони така заморочка з тими куточками, тобто я спочатку ось так його підгинаю, от, отак. Потім я ниточкою сцеплюю ось тут. Оце я відрізаю, от оцей кінчичок, і потім так його трішки вивертаю. Ну, звісно, не дуже ідеально получилося от в деяких куточках. Ну, але думаю, коли воно змережиться акуратненько ниточками, там все, якось воно все буде під рукою, думаю. Ну, прийдеться гратись. Ластка – хороша штука в сорочці, тому що ви і руку піднімете, і загорнете, і пригорнете людину, і воно нічого не заважає. Ну, це дуже гарна штука, та ластка в сорочці. От вона, бачите, так от вона додає руху. Тобто, от така штука. А зараз я включила, щоб відволіктися, буду фільм Хічкока дивитись, 39 сходинок. Старий фільм, чорно-білий ще. Ось, я його не бачила, хочу. От, почну одну уставку, ось тут от підгинати. Навіть я робила, ви знаєте, додатковою ниточкою намітку, тому що я навіть отут робила, так, щоб гарненько по діагоналі, тут в мене все зійшлось, таку додаткову ниточку. Ну, якщо зараз, можливо, вам і покажу, як я це робила. Ну, цю додаткову ниточку. А можна і без додаткової ниточки вже потренуватись. Головне намітити рівненько точку, ось, де буде
згин в кутику. От така у мене уставка, дівчата, це катастрофа. Ще раз, 20, майже 8 сантиметрів, але підгини, от ширина 28, підгини заберуть по сантиметру чи трошки по півтора, ну, побачимо як, я вже і так акуратненько підгинаю, щоб зекономити мені. От. Ну, дай будемо далі гратися. От хотіла єдине показати вам, що ласточку одну зробила, погралася трішки до наступних включень. Ну що, дівчатонька, сьогодні вже неділя, 18 лютого. Я зробила дві ластки, вчора підігнула. Ось ластки, не ідеальні кінчики ці, їх складно тут робити за рахунок того, що маленький підгин. Якби так більший підгин був, можна було акуратненько так, бо знаєте, як воно робиться. А, ну, дві ластки і одну уставку. Ось я підігнула. І от бачите, з одного боку вона в мене має менший. От тут відстань до кінця, а тут у мене більша відстань. Тут, тобто розміщено буде ось так на рукавчику, тобто от сюди до лиця. От. А там ззаду буде ось так. Але серединка буде так, як положено, посерединці. Не посерединці вишивки, а посерединці уставки. Ну, то так вже в мене вийшло. Так вже в мене вийшло. Сьогодні я планую ось закінчити другу уставочку, неділя. Трошки посижу, подзьобаю. От дивіться, бачите, як я кінчик? Я підгортаю. От, сподіваюсь, зараз я от так приближу. От. Я так підгортаю акуратненько, ось тут по діагональці, вивертаю і отак от помаленьку протичком і так от рухаюся от сюди. Далі отут, бачите, по діагональці я ось так складаю, тобто от отут буде отак зігнуто, ось тут буде зігнуто і так по діагоналі я складаю акуратненько, от отак. Потім отут от прошиваю кінчик, от під таким кутом трішки сюди, оце я зрізаю і отак от вивертаю. І в мене от стає ось такий кінчик. Ну, отак от, от. Отак от з цього боку, з лиця. Ну, все тут по ниточці має бути, звісно, гарненько. Ну, сподіваюсь, от якось вийде. Тобто, сьогодні я планую закінчити ось тут підгин уставочки і розкроїти рукави. Вже відрізати від того основного. Бо якщо ввечері ще буде час, можливо, навіть і пухлики зроблю на одному рукаві, не знаю. Отакий план на неділю. Такий спокійний день, сподіваюсь, буде. І я трішки займуся оцими штучками. Не знаю, чи я вам показувала десь в інтернеті. Знайшла таку схемку, низинку, мене, і от подзьобала. Це виворіт. Дивіться, який гарний виворіт. Це льон Амазон, це кусочок з моєї сорочки, першої уставкової. І я повишивала, дивіться, гарненько виходить з лиця. Ну, ниточку я брала в два складення звичайному льоне, але потрібно брати номер 8, тоді буде гарно, не будуть просвітів оцих от не буде, буде так все. І уявіть собі зашити кожну пелюсточку різним кольором і взагалі зробити повністю заповнення низинки. Це ж взагалі воно так класно буде, мабуть, взагалі, наприклад, зробити такі паси на дитячу сорочечку. Навіть і дорослим, можливо. Ну, коротше, хотіла тільки показати, як воно от з вивороту виходить. Бачите, з лиця. От така штука. До речі, закінчила я вже на східно-подільській тій сорочці повністю ось тут. Ну, весь пас отут. Тобто, зроблю ще отут мережечку, ось навіть прутик вже я зробила такий, як тут. От. І зроблю мережечку, і вже можна до пазушного розрізу приступати. Тобто, і
буде перед вже готовий вишиванки, можна буде приступати до комірця і до манжетиків. О, дуже мені подобається низиночкою тою вишивати. До речі, дякую вам, дівчатка, що ви лишаєте коментарі, це безцінний досвід. Люди, які почитають, вони візьмуться до уваги. Ну, це дуже цінно, я вам дуже дякую, особливо за оту голочку, де вона там в мене з булькою. Так? От. І треба пробувати отак в два прокола. Тоді ця голочка розкривається якнайкраще. І от оцю низиночку на комірцях, то я буду вже пробувати, вже буду шити в два прокола. От, цією голочкою. От, щиро вам дякую. Якщо ви зараз дивитесь, то є час підписатись і поставити лайк, якщо корисно вам. Добре, підгинаємо, значить, розкроємо рукава, будемо робити пухлики. Ну, будемо гратись далі, а що ж, будемо створювати красу. До наступних включень. Для підгину, дівчатка, я беру ниточку номер 12 в тон полотна. Ось, і на голочку набираю 4 ниточки. Якщо у вас льон, можна, ось пальчиком він дається, коли ось так його, знаєте, зробити, от підігнути. От я так підгинаю і міцненько так стискаю, і він приймає форму. Бачите, по ниточці, що було тут рівненько, але якщо без практики, в принципі, можна додатковою ниточкою приметати, взяти, приметати отак от, і тоді спокійненько вже брати. Але я чомусь вже не приметую, от, беру тако пальчиком, притискаю, і він, бачите, тримається, тому що льон 100% і все. І тоді на голочку, тут ниточка висмикнута одненька, от я беру 4 ниточки. От, і отак от помаленьку рухаюся, взяла, зафіксувала той прутик, ось міцненько, і зацепила ось тут от дві ниточки, от, дві ниточки. І все, і отак от помаленьку, потихеньку, от по 4 ниточки, і рухаюся, рухаюся, отак от підгорну вже уставку, і дуже хочу вже нарешті розкроїти рукавчик, подивитись, що то з того вийде. Слухала телебачення Торонто, включила, як іноземці переходять на українську мову. Ну, не переходять, а вивчають. Вивчають дуже багато. І дуже горда я за них, які молодці. Якби ще всі наші громадяни нарешті відмовилися від російської і перейшли на українську. Що для того має трапитись, вже я не знаю. От, знаєте, це їм дуже, якби вони знали, чому, от вони з російщини, що над їхніми предками познущались русські, вони зросіщили дідів, бабусь, ну, коротше, силовим таким методом. Але про це не хочуть говорити, не хочуть навіть думати, тому що це дуже боляче, звісно. А людина, вона не хоче про якесь таке думати негативне і болісне, але про це потрібно думати. Чому? Чому в Україні ви говорите російською? Ай-яй-яй. Ну що ж, помаленьку, помаленькими кроками. От. І все буде добре. От, сподіваюсь, ви зрозуміли. Так підходжу і далі знов загортаю пальчиком, притримую. І тако по 4 ниточки набираю на голочку. Ось. І рухаюся, рухаюся і рухаюся. От. І ось підсипляю 2 ниточки. І вперед, вперед, вперед. Ось так от роблю підгин. От уставочки. Так що ось таке то, дівчатонька. Отже, дівчатка, ріжу рукав. Тканини у мене в такий притик, ви собі не уявляєте. Значить, довжина рукава має бути 68 см, мені потрібен. Уставка у мене довжина 21 см, значить, мені потрібно ще
47 сантиметрів. Ну, нехай сантиметр ще облямівка, значить 46 сантиметрів. У мене ж получається, я ось тут от між вишивочкою половину ниточку вийняла, і в мене получається, щоб ви уявляли, ось до кінця 50 сантиметрів. Тобто, уявіть собі, 50 мінус, нехай там зверху буде 2 сантиметри, де пухлики підгин, це 48, коротше, впритик, в абсолютний притик, дівчатка. Якраз то, що треба. Значить, бо якби ще чуть-чуть, і вже б не вистачило. Я нагадаю, у мене тканини 1,20 м було, чи 1,25 м, щось таке. І з цього боку в мене трішки більший, ну, на може, на сантиметр чи півтора, ось тут більше, ніж з того боку. Все, тобто я ріжу тут пополам. Ага, тепер ширина рукава. Ширину рукава, значить, сама вишивка 42 сантиметра, сама вишивка 42 сантиметра, і я з кожного боку додала по 10 сантиметрів, тут 10 і тут 10, то в мене вийшло 62, можна було б і більше, але тут вже більше, тут якраз кромка зріжеться і там ще якийсь сантиметр, коротше, вийшло в мене 62. Пухликами я зберу до тої ширини, яка потрібна буде, і будемо бачити, що буде. Тобто ріжу. Ріжу тут пополам, по ниточці. Тобто я висмикнула ниточку і ріжу по ниточці. От, тобто в такий притик. Ну, я нагадаю, що я придбала акційну просто тканинку у Тобівці, цей льон дорогий, Белфаст, мені вдалося його взяти по хорошій ціні. Але кусочок був 1,20 м. Ви так не ризикуйте ніколи, тому що хто його знає, а раптом, знаєте, десь щось потрібно буде перешити чи випороти, чи ще щось. От. І все ось так по ниточці буду різати. До речі, по схемі тут ще мала бути вишивка. У мене вже не вмістилося цього. Тобто, бачите, з одного боку, ось тут, тут є ще такі квіточки маленькі. Вони ще мали бути і тут, але в мене вже би нікуди б це не містилось. От, але довжини рукава мені вистачає. Довжини сорочки мені вистачає. От. І отак от по ниточці. Ножниці затупились, бо ці ножниці мама Мирина волонтерство. І вони вже трішки не так ріжуть, як потрібно. Все. От. І тепер мені лишається ось тут по ниточці зрізати. Зрізати, і можна підгортати верх рукавчика і посеред, і по бокам. Все, там, де ось тут, от тут в мене буде низ рукава, тому що мені потрібно, отут в мене більше, мені потрібно тут зробити підгін, і тут будуть пухлики. От. Тому що на цьому рукаві, бачите, як мало місця. Оце вже буде тут облямівочка на ось тут, на рукавчику. Так якось буду розміщати. Все, дівчатка, обрізаю і знов підгортаю. Нема нічого поки цікавого. До наступних включень. Отже, дівчатка, сьогодні у нас 20 лютого. Вчора був понеділок, 19. І що я вчора? Вчора я після роботи. Ось закінчила мережечку, ось гречку з другого боку. Все, можна приступати до пазушного розрізу. Але, думаю, не знаю, ще не вирішила, чи пазушний розріз, чи починати манжети. Можливо, чи комірець, неважливо, щось розпочинати. Бо вчора
нічого практично більш не встигла, тільки тому, що ходила на практику, на його у мене в понеділок і п'ятницю. Я ходжу, так стараюся не пропускати. Ось, і вже заняття ввечері, і приходжу вже ввечері, і вже нічого не роблю. Ось, нічого не вишиваю. Тому ще тільки вчора перед практикою я обкидаю, це вже другий рукавчик. Ось мені ще тут залишилося трішки отут підігнути протиком, так? І мені залишилось отут ще підігнути, отут зробити, значить, загнути тут, так, ну, сформувати от кутик і підігнути протиком це, і все. Тут з цього боку я нічого не роблю, тому що вже я потім поміряю і от побачу, думаю, що це буде от під самий кінець облямівочка пришиватися. То вже буде пізніше. Зараз задача така: повністю зробити другий рукавчик, протик закінчити, так? Тут і тут. От і це буде вже два готових практично рукава. Ось, і можна робити пухлики. І цим я сьогодні, у вівторок, збираюся зайнятися. Як я це буду робити, покажу. Ще я єдине вам скажу, що ось, наприклад, коли ви вишиваєте це ластки. Так, ластки зроблені. Ось уставки. То відразу, я це пам'ятаю, і я це знаю, що треба робити. Треба намітити центри уставки тут і тут. Ці центри згодяться при збірці, тому що тут, значить, тут до облямівки оце відноситься, там будемо розміщати ту облямівочку. Це треба намітити. Тобто я намітила центри уставки. Бачите, у мене отут кусочок такий лишився, але центр я відмічаю не від вишитого, а від всієї уставки центр. От на це я хотіла лише звернути увагу. Ось буду я продовжувати, дівчатка. Можливо, ще зроблю включення, якщо що, щоб показати, що я закінчила. Але як буде щось цікаве, буде робити пухлики, о, тоді включусь. До наступних включень. Ну що, друзі, все ще 20 лютого, і цим кусочком я закінчую цей цикл, це таке велике відео, і хочу зафіксувати наступне. Значить, на даному етапі підгорнуто всі рукавчики, і у мене закінчився перший моточок ниточки 415, номер 12. Вже можна сказати, що для вишивання цієї сорочки, якщо брати, де використовується ця ниточка? Вона, я її використовувала в заповненні ось цих вирізувань, тобто оплетення ляхівочкою. От вона в мене використовувалась і для підгину деталей. До речі, ще не підігнутий стан і спинка. Ось, а нитка вже закінчилась. Тобто, потрібно два мотка. Ну, якби раптом ви використовували б таку ниточку, от як я. Потрібно також два мотка нитки 400, ну, не 415, а для контуру вирізування. Оця нитка номер 8, вона використовується для контуру. От, а це для заповнення. Тобто, два мотка треба такої точно для контурів. І два моточка номер 12. Ну, не обов'язково цих кольорів, ви розумієте, так, про що я. Але в підсумковому відео по сорочці я все-таки ще раз пропишу, скільки в мене пішло тих ниток. Ось. І сьогодні ввечері я от погралася з рукавчиком, і можете бачити, що у мене вже ось готові пухлики на одному рукавчику. Я їх зробила вже. Можете бачити, допоміжна нитка тут є. Все по як я це робила, я покажу у відео, але уже в наступному. Тобто серіал по цій сорочці продовжуватиметься. Я не розумію, що, можливо, вам не цікаво це дивитися, тому що це більш таке практичне, нудне.
Але я поділюся з вами саме тим, на що б треба було б звернути увагу, раптом би ви вишивали, ось це робили. На що тут варто звернути увагу, якщо би ви вишивали, наприклад, так само отут з мережуванням, наприклад. Я розкажу, яка ширина у мене того рукава, скільки у мене тут пухликів, як, для чого ця допоміжна ниточка. Тобто почну наступний цикл відео, буду робити другий рукавчик, пухлики, і вам покажу. Значить, з цього боку ті пухлички, от вони стягнуті ниточкою, ця ниточка номер 8, хоча можна було брати номер 12, от, але я просто пухлики самі робила восьмою ниточкою. І так само і вже її використала, вона в мене довга така була, тобто і сюди я провела, от в одну сторону провела, другу сторону, без, щоб не закріпляти там. Ну, на мою думку, пухлички вийшли досить непогано. От я ще думала, можливо, третій раз їх закріпити, але вже, мабуть, не буду. Мені і так подобається, як воно виглядає. Тобто, от, вже бачите, ось це вже готово. Добре, дівчатка, і так відео таке довге з тих кусочків, але ви можете спостерігати створення цієї сорочки в реальному часі. Тобто, от по днях, як я от над нею працюю, от так я от і вам і показую. От, тобто все по рукавчику буде вже в наступному відео. Кому цікаво, спостерігайте, будь ласка, підписуйтеся, пишіть коментарі. Це буде просувати наш український контент в YouTube. Всім вам бажаю мирних, відносно спокійних днів. От, чекаємо на нашу перемогу, віримо в воїнів, допомагаємо. По можливості донатимо, звісно, тому що без цього ніяк, військо потребує нашої допомоги. І все буде добре. Слава Україні!